Тепер маємо змогу поставити запитання Віталію Федоріву, голові Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Його регіон постраждав від повені найбільше. Пане Віталію, я вас вітаю. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, скільки сімей на Франківщині потребують ремонту чи будівництва нового житла замість зруйнованого стихією? Та чи встигне влада до осені забезпечити все це? Насамперед хочу сказати, що масштаб стихії в Івано-Франківській області він вражає. Пошкоджені біля 13 тисяч домоволодінь. На даний час ще відсутні проїзди до біля 30 адміністративних населених пунктів. Дякувати Богу, що два дні дощ припинився. Рівень води в річках спав, де пів метра, де метр. Ми маємо надію, що буквально вже від завтра, від неділі, понеділок, будемо приступати до оцінки завданих збитків. Але щонайменше для відновлення всіх об'єктів інфраструктури Івано-Франківська область потребуватиме не менше 2,5 мільярдів гривень. Пане Віталію, а чи є вам уже з чим приступати до відновлення цього? Чи прийшли вже гроші з центру до вашого регіону, які вчора виділив уряд? І коли ці гроші дійдуть до конкретних людей, що постраждали, власне? От якраз цим і займаюся. Це пряме доручення, яке дав президент України мені спільно із прем'єр-міністром. Зараз першочергове завдання – першочергово надати допомогу сім'ям, людям, які постраждали від стихії. Ми це бачимо, що першочергово буду спрямовуватись по аналогії з 2008 роком, як це було, по трьох категоріях. Тобто на поточний ремонт, друга категорія – на капітальний ремонт, і третя – коли був повністю зруйнований будинок. Говорити про суми зараз важко, але першочергове спрямування очікуємо зробити орієнтовно до 15 липня. Зрозуміло, зафіксуємо цю дату. Давайте йти далі. Прокуратура вашої області розпочала кримінальне провадження за фактом пошкодження рослинного світу. Йдеться про надмірні рубки лісу, які могли посилити чи навіть спричинити цю стихію. Ви погоджуєтеся особисто з тими, хто стверджує, що саме знищення лісу всьому цьому винне? Хочу насамперед сказати, що у нашій області, от саме цей рік я маю статистичні дані, від лісагентства 25% менше рубки лісу. Хочу наголосити, що частково є ця проблема, звичайно, що суцільна вирубка лісу, вона точно приносить шкоду. Але у нашій області ще від жовтня минулого року він зафіксований такий електронний облік деревини і чіпування. Тобто говорити про якесь, ну, що це дуже великий вплив, я теж, мені важко. Це потрібна думка науковців. Хочу наголосити, що ця негода, яка мала місце, ну це реально катаклізм. Тобто, ну, це просто лило протягом двох суток, як з відра, і це спричинило, ну, просто сходження тих невеличких потічків, ну, які перетворилися в великі ріки і змітали на своєму шляху все, що було на дорозі. Пане Віталію, як ви вважаєте, що було б більш правильним робити з тими людьми, хто будувався у заплавах річок, тепер залишився без житла? Зводити для них будинки у нових місцях, подалі від річок, чи все ж таки допомагати відновлювати будинки у тих же місцях, наражаючи їх на нову трагедію? Ну, насамперед, зараз законодавство і те доручення, яке ми маємо, говорить про те, що людина має отримувати відшкодування, наголошую, відшкодування на придбання чи на капітальний ремонт своєї будівлі. Це проблема будівлі в заплавах, але тут же має дійсно працювати і страхування, і сама сім'я має розуміти, що будинок у тому місці, він потенційно несе в собі загрозу. Тому без страхування буде дуже-дуже важко забезпечити. Щодо строкового будівництва, то це, можливо, тільки будівництво соціального житла, десь вище, де немає такої небезпеки. Тому що це дуже виглядає романтично, будинок біля річки, знаєте, але от бачите, яку він несе собою проблему. Це питання, я з вами погоджуюсь. Дякую вам за ці відповіді. Віталій Федорів, голова Івано-Франківської області, відповідав на мої питання.